І дуже дякую за те, що ви приєдналися до нас, до нашої спільної молитви в цьому фантастичному храмі. В храмі всіх святих української землі. І молитва була подячна. Подячна на за те, що вчора відбулося диво. Надзвичайно важлива подія для всієї України і для всіх українців. Знаєте, яка подія? Не просто початок посту різдвяного декілька днів тому. Не тільки свята, а прийняття рішення Вселенським патріархатом, синодом Вселенського патріархата. І благословив його всесвятість Вселенський патріарх Варфоломій. Рішення надзвичайно важливе для України. Рішення про створення єдиної, помісної, автокефальної, української православної церкви. Це рішення відбулося вже. І це велика подяка Господу, бо без його волі нічого б цього не сталося. Визначена і його всесвятість благословив проведення собору, православного собору, який заснує нашу українську церкву. І Україна більше не буде мати церкву, яка керується з Москви. І в українських церквах не будуть більше молитися за російську владу і за російське воїнство. А будуть молитися за Україну і український народ. За його щастя, за волю. І дуже важливо, що Господь почув наші молитви. І ми сьогодні дякували Господа за це диво, яке відбулося. І вам я хочу дуже подякувати. Бо без ваших молитв це теж не відбулося. Без вашої підтримки цього б не сталося. Без вашої віри в Господа і в Україну це би точно не було. Я хочу сказати, що це не маленька, а велика наша перемога. Перемога поколінь українців. Наголошую, не з 1991 року. І не 332 роки тому, а з Дня Хрещення святим рівноапостольним князем Володимиром України Русі 1030 років тому українці мріяли і молилися про автокефалію. І не тільки зараз Господь вперше почув наші молитви і її дарував. Отже, з великим святом вас, з великою радістю. Дуже дякую за спільну молитву, дуже дякую за підтримку і разом ми точно побудуємо фантастичну країну Україну. Зараз уже, маючи єдину церкву, це завершення державотворення, усвідомлення нашої незалежності, тепер вже і церковної. Вітаю вас зі святом! Слава Ісусу Христу! І слава Україні! Високодостойний пане президенте, ще раз дякуємо вам за відвідини нашої Хмельницької області, за сьогоднішню спільну молитву, яка так потрібна і вам, і нам, і всьому нашому побожному українському народові. Молитва за спокій в країні, за об'єднання на всіх, за єднання на всіх, за те, щоб мир був в нашій країні. Нехай Господь поблагословить вас. Поблагословіть нашу країну на многі благі літа, і нехай Господь, оберігаючи вас і нам усім, дасть також тихе і безмолвне життя, щоб ми прожили на довгі роки. Дякуємо вам, і сьогодні ми всі духовенство, також я хотів би вам передати вітання як голова Духовної Ради, де входять 18 християнських конфесій. Низький уклін вам за те, що ви робите. Там в цю раду входять і римокатолики, і греко-католики, і московський патріархат, і всі. Всім вам великий уклін, подяка
і велике Боже благословення, щоб ви продовжували нести той меч як глава держави. Ну, а ми будемо молитися, щоб надалі все було добре, тихо і спокійно в нашій гарній, чудовій Україні. Слава Ісусу Христу! Я хотів ще закликати до одній дуже важливої речі. У мене прохання. Ви знаєте, що 25 листопада 23 українські герої потрапили в полон до країни-агресора. І українці зараз перебувають в полоні і в окупованому Криму, і в підвалах окупованого Донецька, Луганська, і як політичні в'язні в московських в'язницях. У мене прохання молитися за них. Вони потребують і допомоги, і підтримки. Вони справжні українські герої. А я як президент, і ми як українська влада будемо робити, підняли весь світ зараз для того, щоб повернути їх додому. І я хотів би, щоб це точно вони почули. В тому числі один з українських героїв є з Хмельниччини. Наш з Шепетівки Сергій Андрійович. Так що сьогодні ми зустрінемося з батьками. І нехай вони знають, що ми про них пам'ятаємо і за них молимося. Дуже дякую.